У селі на Волині гріються альтернативним паливом, а саме лозою. Її використовують котельні в Іваничах. Енергетичну вербу вирощують неподалік села на площі понад 1300 гектарів. Щотри роки дерева скошують і виготовляють з них біомасу. На складі вже підготували 5 тисяч метрів кубічних тріски, а на увесь опалювальний сезон потрібно 7-8 тисяч метрів кубічних. Як розповіла директорка агроенергетичної компанії, ціни на тріску, як і на газ, міняються, але лоза дешевша щонайменше удвічі.